В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі. Ще шестеро поранені. Супротивник 30 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Уздовж цієї лінії розмежування застосовував потужні міномети та гранатомети. Наші захисники відповідали на атаки. За даними розвідки, ліквідовано двох ворогів. Пожежу в замінованому лісі під станицею Луганською погасили. Про це повідомили в ДСНС. Нагадаю, напередодні на території піщаного лісництва у селі Колесниківка виникло займання лісової підстилки на площі майже 20 гектарів. Під час оборювання місця пожежі стався вибух, унаслідок чого дістав контузію і поранення руки тракторист. Зараз сапери проводять розмінування місцевості. Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати. Таке рішення ухвалив суд. Відповідне клопотання Аграрна партія України подала напередодні. Тож, чому номери в бюлетенях виявилися неправильними? Далі в матеріалі. Після чергової перерви та з затримкою у півгодини касаційний адміністративний суд продовжив слухання позову аграрної партії. Учасники перейшли до дебатів. Позивач наполягав, ЦВК порушила закон, адже постанова про порядок партії у бюлетені ухвалена всупереч усім нормам. Є таке, що видано з порушенням принципу рівності усіх учасників виборчого процесу, оскільки із змісту даної постанови виявляється неоднакове ставлення до суб'єктів, до політичних партій під час визначення номеру у виборчому бюлетені під час проведення жеребкування. За словами адвоката аграрної партії, позицію бюлетені партіям роздали нерівноцінно. Оскільки в жеребкуванні не брали участі усі політичні партії, зареєстровані для участі у виборах, а одна із партій, саме рух нових сил Михайла Саакашвілі, отримала заздалегідь встановлений номер у виборчому бюлетені, на відміну від інших політичних сил, які також були зареєстровані в якості кандидатів. Однак представники ЦВК з аргументами аграріїв не згодні і переконують, рішення комісії цілком обґрунтоване. Воно є обґрунтованим, оскільки дане рішення приймалося з урахуванням позиції всіх представників суб'єктів виборчого процесу. Дане рішення прийнято, є пропорційним. Воно забезпечило необхідний баланс між правами і інтересами політичних партій, суб'єктів виборчого процесу. Будь-яке інше рішення в даному контексті Центральна виборча комісія, на переконання, її прийняти не могла. Окрім того, за словами адвоката ЦВК, з порядковими номерами в бюлетенях погодилися всі партії. Однак сторона позивача з цими аргументами не згодна. За їхніми словами, за нове жеребкування висловились ще кілька політсил. Це, зокрема, були партії «Громадянська позиція», партія «Опозиційна платформа «За життя», рух нових сил Михайла Саакашвілі та партія «Слуга народу». Утім, головний аргумент відповідача – витрати на бюлетені. Мовляв, надруковано їх вже багато, а випускати нові не вистачить часу. Втім, аргументи ЦВК суд не переконали. Служники Феміди підтримали скаргу аграрної партії. Згідно з постановою, ЦВК зобов'язане провести нове жеребкування позицій у бюлетені. Однак, коли це буде, поки невідомо. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, телеканал «Інтер». Лише 5 політсил проходять до Верховної Ради згідно із дослідженням, яке провів Інститут аналізу та прогнозування. Інші партії та об'єднання шансів практично не мають. Докладніше далі. Згідно з опитуваннями соціологів, якби вибори до Верховної Ради відбулися в найближчу неділю, голоси українців розподілилися б наступним чином. Реальні шанси увійти до парламенту мають 5 партій. Найбільший відсоток голосів серед тих, хто візьме участь у голосуванні – 43. Їх отримує партія «Слуга народу». 13,5% респондентів готові підтримати опозиційну платформу «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. «Батьківщина» Юлії Тимошенко – третя у рейтингу. Її підтримують 8%. Далі – партія Петра Порошенка «Європейська солідарність». За неї готові проголосувати теж майже 8% виборців. Замикає п'ятірку лідерів «Голос» Святослава Вакарчука. Політсилі довіряють 7,5% українців. Не проходять до Верховної Ради радикальна партія Олега Ляшка. Її підтримують близько 4%. Далі йде громадянська позиція Анатолія Гриценка. В неї
неї майже такий самий показник. 3% голосуватимуть за «Силу і честь» Ігоря Смешка. Лише 2% у опозиційного блоку. Стільки ж у всеукраїнського об'єднання «Свобода». Замикають рейтинг у соцопитуванні «Українська стратегія» Гройсмана та об'єднання «Самопоміч» Андрія Садового. У них менше 2%. На Тернопільщині ще півроку тому обвалилася автомобільна естакада, яка сполучала кілька областей. Відрізаними від світу опинилися тисячі людей. Шляховики обіцяли звести тимчасову переправу, але її і досі немає. Чому, спробували з'ясувати мої колеги. Автомобільний міст у селі Лисівці непроїзний уже майже півроку. Ще на початку лютого обвалилися одразу 4 балки. Тепер увесь транспорт змушений об'їжджати через райцентр, а це додаткові 500 кілометрів. Там підете на понтон і горою в'їжджаєте в село. Ото, да? Так. Нині жителі місцевих сіл опинилися фактично в блокаді. Селяни із жахом чекають на жнива. У Лисівцях усі городи з іншого боку річки. Сільгосптехніку та урожай людям доводиться переносити просто на плечах. От машина моя стоїть, можете зняти, бус стоїть. І доїздимо, а пішки ще чуть не півкілометра. Йду на город і так і звідти вожу, і сіно треба вести, і тут потримаємо живність. Селяни розповідають, міст був аварійним понад 7 років, та шляховики ремонтувати його не квапилися. Приїхали, поскладали мішки з піску на цю половину, щоб була аварійна, аби ніхто не їздив. Постояли мішки з піском, їхали в фури, мішки поскладали в річку. І далі їздить. Ми планували 2019 році, був включений в поточний середній ремонт. Не встигли ми до будівельного сезону приступити до даних робіт. У службі автомобільних доріг, на балансі якої перебуває міст, пообіцяли нижче за течією звести тимчасову металеву переправу. Поки що не робиться нічого. Люди терплять вже такі незручності 4 місяці, тому вже повністю зневірилися, не вірять в те, що взагалі буде стояти який-небудь міст. Справа за фінансуванням. Шляховики запевняють, підрядна організація вже розпочала підготовчі роботи. Але все зупинилося, оскільки в травні суд заблокував рахунки служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Це пов'язано із судовою тяганиною з однією з луцьких фірм через неналежно виконані роботи. У нас фактично рахунок один. І коли підрядники виконують роботи на других об'єктах, скажімо, виконують експлуатаційне утримання доріг, там ямковий ремонт, встановлення дорожніх знаків, покос трави, ми теж з ними не можемо розрахуватися, бо рахунок загальний фактично заблокований. Рахунки служби автомобільних доріг уже розблокували. Шляховики пообіцяли, міст зведуть до кінця липня. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Тернопільська область. Повернути мир в Україну можливо. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час свого візиту до Світлодарська, що на Донеччині. Політик також відвідав кілька населених пунктів уздовж Світлодарської дуги. Скрізь люди просили одного – мирного неба над головою. Здесь люди особенно остро ставят вопрос о мире, потому что до линии фронта 2 километра. И ключевое требование, даже не экономическое, а когда закончится война, когда наступит мир. И вот я рад, что у нас есть абсолютно четкая, понятная позиция, что мы от нее не отходили. Это прямые переговоры с противоборствующей стороной. И это требование людей, мы его реализуем и вернем в страну мир. У Черкасах рідні 17-річної Олі Севрук відчайдушно борються за її життя. Напередодні випускних іспитів у дівчини стався напад головного болю, який переріс у параліч. Діагноз лікарів – пухлина в стовбурі головного мозку. Видалити її в Україні не можуть, і дівчині потрібна термінова операція за кордоном. Історію Олі розповість Станіслав Кухарчук. Одну, вторую, так, і потихонечку водичка. Такої біди рідні Ольги не чекали. Все почалось напередодні випускних іспитів. Дівчина, як і решта 11-класниць, з радістю обирала випускну сукню, готувалася до ЗНО. Та одного дня старшокласниці раптово стало зле. З'явився головний біль, поступово відняло мову та повністю паралізувало кінцівки. Дівчина опинилась на лікарняному ліжку. Встановились наші плани на здачу ЗНО, плани бути врачом. Ребенок учился сам, без репетиторов. У него огромное желание было, стремление.
Вона к цьому дуже відповідальна, ти сілася і переживала. Дівчину виносять на вулицю посидіти у візку та подихати свіжим повітрям. Їй лише 17 і вже другий місяць вона залишається знерухомленою. Не може самостійно їсти і пити, навіть ходити до убиральні. Тут подушечка, оце ми накриваємо брезентом, бо якщо дощ йде, от виносимо ми її на возик, он сідає вона і... Ну, в общем, удвох виносить. Лікарі діагностували в Ольги пухлину судин у стовбурі головного мозку. Причиною всьому могло стати надмірне хвилювання дитини перед іспитами, кажуть лікарі. Її можна видалити, проте українські хірурги беруться за такі операції неохоче. Тут одні якісь мікрон, буквально, він може бути, так сказати, фатальним. От, тому саме розположення пухлини, воно таке, що не кожен візьметься з нею. Там є полості, порожнини такі. От. І вона під дією того, щоб посилився внутрішньочерепний тиск, в ній було крововивел. Німецькі лікарі готові взятися за порятунок Ольги. Кажуть, у дівчини є шанс повернутися до повноцінного життя і навіть вступити до університету. Гроші, щоб перевезти дитину за кордон, мама назбирала. Проте на саму операцію потрібно 22 тисячі євро. Такої суми в жінки, яка виховує сама двох дітей, немає. Ірина просить всіх небайдужих допомогти врятувати доньку. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Ользі може кожен із нас. Реквізити рахунку її мами ви зараз бачите на екрані. Рідні дівчини будуть вдячні за будь-яку переказану суму. Можливо, саме ваша допомога врятує життя Олі. Нові обличчя телебачення та кіно підготувала інтершкола в столиці. Цього року у закладі 76 випускників за основними спеціальностями. Разом з випуском пройшов і 6-й фестиваль «Інтерфільмфест». Докладніше далі в сюжеті. Інтершкола – це майбутнє. Місяці навчання за плечима, безцінний досвід і можливість долучитися до сучасної медійної еліти. Головний медіаосвітній проєкт країни святкує свій 13-й випуск. За 4 місяці я дізналася для себе надзвичайно багато нового. Я дуже хотіла попасти саме в медіасферу, тому що вона мене мотивує. Починала я зі свого блогу в Інстаграмі. І він мене підштовхнув для того, щоб піти в інтершколу. Цього року інтершкола провела експеримент. Головною темою навчання стало кіно. Ребята учились по новій програмі. У них було 3 практичних модуля. Вони підготовили документальний фільм, короткий метр і пілотну серію якого-небудь серіалу. Роботи нам дуже понравились. Набор був дуже сильний. У нас вони показали реально готові роботи студенчі, ті, які, ну, мабуть, ж потрібно почистити, поправити, дати бюджет. Вони їх робили практично безплатно. Роботи отримали схвальні відгуки від інтернет-глядачів і викладачів інтершколи. Я можу сказати, що я просто горжусь ними. Ми в цьому році в інтершколі робили в перший раз модуль серіального кіно, тобто пілотна серія. Ребята справились блестяще, хоча ми всі дуже переживали, тому що це був новий модуль. Серед випускників інтершколи – учасники фестивалю телевізійних проєктів «Інтерфільмфест», який відбувся вже в 6-те та зібрав понад 100 учасників. Переможців обирали інтернет-користувачі та професійне журі. Найкращою, на думку експертів інтермедіагруп, стала робота «Автовідповідач». Приз отримав переможець Павло Цибенко, режисер, який... Для нас був сюрприз, але виявилося, що навчався в інтершколі у 2011 році. Зараз режисер-постановник має власний продакшн, «Автовідповідач», так називається це кіно, просто до мурашок. Це фільм о скоротечності судьби. Главный герой попадает в ситуацию, которая с ним случается. Буквально по случайности он выходит за сигаретами. И сама работа, если вы видели, заключается в том, что это однокадровый отъезд через всю его жизнь. Как бы. По задуму герой возвращается в свою квартиру спустя 3 часа и видит все те дела, которые он не закончил. Найкращих випускників чекає стажування в українських ЗМІ, а переможці фестивалю «Інтерфільмфест» мають змогу реалізувати себе в кінематографі. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер.
На Сицилії триває 65-й міжнародний кінофестиваль. Цього року в центрі уваги документальна стрічка про Україну Олівера Стоуна. Прем'єрний показ фільму «Нерозказана історія України» відбувся напередодні. Документалку Стоун знімав пліч-опліч з українським колегою Ігорем Лопатьонком. Цей фільм про постмайданівську кризу, війну на сході України та міжнародні скандали. Щоб презентувати стрічку, до Італії приїхала вся команда. Сам Олівер Стоун, Ігор Лопатьонок та голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один з ключових героїв стрічки. А ще його дружина, телеведуча Оксана Марченко, вона теж знялась у фільмі. В тих интервью, в тех комментариях, которые я давал господину Стоуну, отвечая на его вопросы, я постарался раскрыть те нюансы украинской политики, те особенности, которые были характерны за эти годы, для того, чтобы те, кто будет смотреть этот фильм, и у нас в стране, и за рубежом, понимали то, что происходит, то, что сегодня, то, и с чем столкнулась Украина в эти годы, и почему сегодня жизнь стала хуже, почему сегодня мы остаемся в условиях экономического, политического и гуманитарного кризиса. Очень важно понять причины, исследовать, проанализировать для того, чтобы исправить ситуацию и в будущем сделать так, чтобы Украина стала успешной страной. Мы вырешили снять продолжение картины про Украину, бо ситуация в державі развивается. Вы знаете, там триває війна, але самі все побачите у фільмі. Ми хочемо дізнатися правду про ситуацію в Україні. Це надзвичайно важливо для світу, адже все це може призвести до катастрофи. Суперечливий лот виставляє на торги аукціон Крістіс у Лондоні. З молотка пустять кварцитову голову молодого фараона Тутанхамона. Проти виступає Єгипет. Кажуть, у 70-х скульптуру викрали з храму в Карнаці. Вона опинилася в приватній колекції на території Європи. Тому має повернутися до Єгипту. У Крістіс запевняють, мають усі необхідні документи. Вік цієї скульптури – понад 3 тисячі років, орієнтовна вартість – 5 мільйонів доларів. Емір Дубая подав до суду на свою дружину, яка втекла від нього в Європу. Принцеса Хая бінт Аль-Хусейн, молодша, шоста дружина шейха, втекла разом з двома дітьми, прихопивши також 56 мільйонів доларів. Спочатку вона попросила про притулок в Німеччині, а нині перебуває у Лондоні. Жінка заявила, що хоче розлучення, бо боїться за своє життя. Освоїти професію манекенниці у 80 років вирішила літня пані з Польщі. Колишня акторка Гелена Норович уже 4 роки в модельному бізнесі. Відпрацьовує фотосесії та виходить на подіуми. А ще стала музою для популярного в Польщі дизайнерського дуету. Те, що зараз зі мною відбувається, я вважаю другим життям, яке я отримала, подолавши 80-річний рубіж. І я люблю це життя. Воно надихає інших людей не втрачати надії, вірити в себе, здійснювати свої мрії та виконувати бажання. Вірте у себе і ви. І, можливо, саме сьогодні той день, коли можна дозволити собі якусь маленьку забаганку. Я бажаю вам легкої п'ятниці, насичених вихідних і до зустрічі за тиждень.